У Березові будують одразу три підпірні стінки з габіонів. Про це повідомили в ОДА. Зокрема, роботи тривають на регіональному маршруті Р-21 «Долина Хуст», що з'єднує нашу область з Івано-Франківською. Загальна протяжність шляху майже 129 кілометрів, з них 83 кілометри в Закарпатті. У селі Березово Хуського району споруджують три підпірні стінки з габіонів. У підрядній організації зауважують, що довжина двох становить 32 метри. Третя конструкція трохи довша – 35 метрів. У межах ремонту в цьому населеному пункті вже зняли зношене покриття, підсилили основу та влаштували нове дорожнє полотно.